Щонайменше 150 депутатських підписів шукають у Верховній Раді. Там планують влаштувати тарифний день, тобто позачергове засідання, аби врегулювати ціни на комунальні послуги. На тепер необхідної кількості підписів ініціатори не зібрали. Ну а над чим саме працювали парламентарії сьогодні, знає Ксенія Барвіненко. Тарифним днем обранці марили кілька тижнів і нарешті збулося. Депутати починають збирати підписи за проведення позачергового засідання. Хочуть розглянути всі тарифні ініціативи нардепів. Громадяни України просто не здатні сплачувати такі надмірно завищені тарифи, які є сьогодні. Ми переконані, що проблема високої ціни на газ в Україні має штучний характер. Корупція на тарифах досягла вже мільярдних обігів. Газ, а як наслідок тепло, гаряча вода, продається з ціною газу далеко не 7 гривень, а 9-10 гривень, а іноді і більше. Дата засідання ще невідома, та й депутатські підписи збирати справа не швидка. Набагато легше з голосами, особливо за президентські ініціативи. 246 нардепів, переважно слуг, підтримали податкові пільги для великих інвесторів. Усе це у рамках президентської програми «Інвестнянь». Документ дозволяє протягом 15 років звільнити від податку на додану вартість операції з увезення в Україну обладнання для реалізації інвестиційного проєкту. Мова йде не про пільгу на 15 років, а про пільги, які можуть бути надані протягом 15 років реалізації цього проєкту. А всі пільги разом в розмірі до 30%, від суми інвестиції. В опозиційних фракціях вважають це рішення несправедливим. Ми вважаємо, що податкові правила повинні бути одні для всіх. Суди непрозорі, корупційні. Сама корупція, яка існує в кожному органі влади. І регулювання. От з цим треба боротися, а не робити додаткові податкові пільги нашим олігархам, які, сховавшись за офшори, будуть інвестувати в Україну. Самі ж інвестняні запевняють, пільги отримають усі, хто має достатньо коштів. Переваги у вигляді державної підтримки не іноземним інвесторам, а всім інвесторам. Іноземним і українським інвесторам. І це дуже важливо, тому що це забезпечить, знову ж таки, рівні умови ведення бізнесу. Щоб претендувати на такі державні преференції, треба мати щонайменше 20 мільйонів євро. І за 5 років побудувати в Україні підприємство, створивши на ньому мінімум 80 робочих місць із зарплатнею вищою за середню. Ксенія Барвіненко, Василь Міновщиков, Сергій Коваль. Новини, телеканал «Інтер».